Я коротку репліку пояснення для мешканців Львова, які нас сьогодні слухають і дивляться по інтернету і можуть через засоби масової інформації почути позицію суду. Отже, прозвучала інформація про низки фракцій, зокрема руху нашої України, фронту змін за Україну, Україну Свободу, у діях свободи, які їм не до вподоби. На наш погляд, Українська об'єднання «Свобода» вважає, що ця заява має два джерела. Перший – ідеологічний, другий – комерційний. Отже, ідеологічний – демо-ліберальний стиль ведення політики цими організаціями не вписується в бачення, як діє зараз «Свобода». Власне, ми пояснюємо свої дії тим, що ми відходимо максимально від представницької, посередницької форми демократії, максимально наближуємо це до прямого народовладдя. Жодне питання без рішення громади, зокрема, не буде ухвалено в сесійній залі. Така позиція є Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Друге, комерційне. Стиль ведення минулої каденції, в яких практично більшість представників цих фракцій вже мала участь, не буде дотриманий в цій сесійній залі, зокрема фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тобто жодних підкилимних або закилимних дій не буде. І корупція, яка процвітала до цього часу, не буде в залі сесійній, допоки фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буде тут у більшості. Зокрема, ці дії яскраво показали вибори до місцевих органів влади останні, які засвідчили, що фракції, зокрема, які були зачислені, перераховані, які мали величезну кількісний склад в цій сесійній залі, не отримали підтримку громади. І останнє, пропонуємо цим фракціям, які заявили про свою незгоду з такою діяльністю, оголосити про свою опозиційність і оформити це доповнення до регламенту про свою опозиційність, меншість, як їм завгодно. Дякую.